Ось ми вже підійшли до городу, і ми можемо зробити свої заміри і обстежити, що відбулося за цей період. Змінюємо план і дивимося. Ось такий гарбуз. Він у мене крайній тут. От і починаємо рулеткою заміряти. Що ми тут заміряємо? Досить великий гарбуз виріс. Ну, ми бачимо в довжину 30 сантиметрів. От, а тут скільки? А тут 18 сантиметрів. Ну, ми бачимо, що такий гарбуз досить непоганий. Дуже непоганий. Їх тут було двоє. Один засох. От, а цей ми спостерігаємо, що дуже пристойний. Оці гарбузики, які приховані. От, трошки вони підросли, безумовно. І бачите, гарбузи починають жовтіти. Так. Тут довжина 23 сантиметри. Цей гарбуз. Це все арабатські. Ви бачите, довгі гарбузи. Тут довжина 25 сантиметрів. Менші, дивимося. Теж трошки підросли, але пізніше зацвіли. Оцей гарбузик невеличкий тут. Скільки? 19 сантиметрів. А ось тут, бачите, проблема у нас. Дощу не було і почав гарбуз висихати. Бачите, пропадає. Пропадає гарбуз, і то є серйозне питання. Може, якась і болячка, але, в принципі, гарбузи ж ніколи не бризкають, наскільки я знаю. Дивимося далі. Ну, тут слабенько виріс. Слабенько виріс. Гарбуз. От. І тут проблема, бачите? Чорніє, а по суті висихає. Значить, все-таки води не вистачало. От. Води не вистачало. З цим гарбузом все в порядку, хоча він і невеличкий. Ми бачимо, що 19 сантиметрів. Але це теж непогано. І дивимося загальний план, що вже деякі гарбузи вже і жовтіють, і деякі вже й посохли. Дивимося, ось тут ще у нас великий гарбуз. Так, тут у нього 30 сантиметрів. І скільки? І 14 сантиметрів, 15 сантиметрів. Тепер круглі. Круглі – це гілея. Круглі – це гілея. Тут ми просто один діаметр. Діаметр дивимося. У діаметрі 17 сантиметрів. Це арабатські знов-таки. Бачите? Вони такі довгуваті трошки. Тут 24 сантиметри. Ну, середній десь 23-24 сантиметри получається з гарбузами. Ну, а той, самий перший, то величенький. Так, дивимося тут. Ну, тут є більший і менший. Ну, в залежності від того, коли позацвітали. Ну, бачимо, 90 днів, то це ще не все. Тобто, в принципі, це ще треба пару тижнів для того, щоб вони пожовтіли. От, тому що корінці, я бачу, ще зелені. От коли вже сухий корінець, тоді вже можна буде рвати. Ну, гарбузи, вони можуть лежати і до кінця вересня. Ось дивіться, який красень виріс. Значить, знов таки арабатський. Ну, 30 сантиметрів. Виходить так. А цей 20 сантиметрів, ну, такий величенький. Ну, а от уже дивимося і на кавуни. Цей кавун, який у нас в кадрі, невеличкий кавунчик, тобто він ще не виріс фактично. Ну, скільки тут? 9 сантиметрів. Це АУ-продюсер. Ми говорили, що з цього краю у мене ростуть АУ-продюсери. А оце кавун-вогник.
у вогника діаметр 12 см. Ну, ми бачимо, що корінець зелений ще буде рости. І йому ще 2-3 тижні точно потрібно, щоб він визрів. І тут, бачите, теж вогники. Дивимося вогники, тут трошки і гарбузи вже пізні з'явилися. Ну, цей вогник у нас має 11 сантиметрів діаметрі. І тут вогники, дивіться, які невеличкі. Ну, у них ще є час. У них, безумовно, ще є час. І оскільки зелені ще у них кінцівочки, от, то я так думаю, що далі буде. Дивимося тут. Ну, тут і гарбуз притулився, і кавун, і це все вогники. І тут у діаметрі 13 сантиметрів. Рухаємося далі. Через гарбузи, через кавуни. Пробираємося через хащі. Оцей вогник солідніший. Скільки в нього? Ну, десь теж 13-14 сантиметрів. Там гарбузи які великі. От. Так що, шановне товариство, навіть при обмеженому поливанні і засушливому літі трохи воно росте. Так, і тут це все вогник. Шановні друзі, ну бачите, вогник в середньому 12-13 сантиметрів виходить. От, тепер дивимося, що у нас з кримстаром. От кримський кавун, безумовно, зовсім інші справи. По кримському кавуну ми можемо простежити скільки? 17 сантиметрів. Ну, воно і видно, що великий кавун, а той трошки менший. Я туди вже не полізу, щоб там не ламати. От, ну, я так думаю, що теж сантиметрів 15. От, кримстар, бачите, що дуже непогано росте на Київщині. Дивимося оцей кримстар. Ну, цей найбільший. Цей кримстар набіг найбільший. У нього скільки тут? 19 сантиметрів. От, так що це самий такий класний. І от там от теж сховався. Ну, сантиметрів 15-16 у діаметрі кавунчик. Кримстар. Кримстар, очевидно, для нас підходить. Ви подивіться. Значить, і тут досить великий кримстар. Тут менший. 13 сантиметрів. Оце вам такі кавунчики. От. І цей сантиметрів 13. І там оці кавуни сантиметрів 13. Тут трошки менший він приховався. Один і другий. Ну, десь 10-11 сантиметрів. Ось такі у нас попередні результати. Ось це теж кримстар приховався. Теж 10-11 сантиметрів. Ну, шановне товариство, можемо підвести певні підсумки. 90 днів, тобто 3 місяці пройшло. От, і певні результати є. Гарбузи різні, тобто залежно від того, який гарбуз. От, ну, ми бачимо, що арбатський більше виростає. Гілея трошки менше, менше в обсязі. Ну, я так думаю, що тут, може, відбулося і переопилення, тому що я зробив, ну, не те, що помилку, а просто, ну, і можливості не було. Садив так, як є. Ну, подивимося. Ну, принаймні, кавуни, ми бачимо, що вогники невеличкі, значить, десь порядка 12-13 сантиметрів. Ну, середній кримстар теж 12-13, але окремі екземпляри виросли кращі. Ну, принаймні, якщо ми дивимося по часу, то, в принципі, вегетаційний період 110 днів, зараз 90, тобто ще 20 днів у нас є.
От, ну, подивимося, як по погоді, чи буде 20 днів по погоді. Ну, пару тижнів точно є. І я думаю, що вони дозріють. От, дозріють гарбузи, дозріють і кавуни. От, і тоді вже будемо пробувати. А коли спробуємо, тоді вже ми покажемо це і в Ютубі. До побачення. Працюємо.